Хотіли влаштувати бізнес на продажі безакцизних цигарок та алкоголю, а вийшов кримінал. Двох волинянок обвинувачують у збереженні з метою збуту незаконно виготовлених тютюнових та алкогольних виробів. В ході санкціонованих обшуків у фігуранток було вилучено товару на суму близько 800 тисяч гривень. Тепер же підозрюваним загрожує чималий штраф. Слідством встановлено, що дві жительки Ковальщини придбали та зберігали з метою збуту незаконно виготовлені сигарети без марок акцизного податку та фальсифікований алкоголь. Співробітники бюро провели низку обшуків будинка фігуранток та автомобіля, якими перевозили контрафакт. З незаконного обігу вилучено близько 9 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку, понад 260 літрів спирту, лікеро-горілчаних виробів та автомобіль. Наразі триває досудове розслідування за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України, а саме незаконне придбання, транспортування, зберігання з метою збуту незаконно виготовлених підакцизних товарів.